Щодня протягом багатьох місяців Оріхівський напрямок зазнає обстрілів з боку країни-терориста. Не вціліла жодна багатоповерхівка, зруйновані навчальні заклади, церква, приватні будинки. Кожну добу правоохоронці фіксують від 10 до 30 руйнувань від авіабомб, ракет та систем залпового вогню. Але попри постійні звуки вибухів і відсутність будь-яких умов для життя, у цьому прифронтовому регіоні досі залишається багато наших людей. Я в Запоріжжі, місті козаків, місто, через яке я завжди проїжджав, коли їхав до себе в Маріуполь. Це проспект. Хтось сидить на лавочці, хтось працює в кафе, хтось їде на роботу. Ну а я відправляюсь в Оріхів для того, щоб зайвий раз вмовити людей з прифронтових територій переїжджати, бо життя – це найголовніше. Це Андрій Бідняков і ВПО. Лінія фронту. Яка зараз ситуація там, на цю секунду? Що можете сказати? Якщо ми говоримо про цю секунду, буквально декілька хвилин тому закінчили ранішній обмін інформацією. Ми бачимо, що останній тиждень ворог менш активно атакує позиції саме на Запорізькому напрямку. Це пов'язано здебільшого з тим, що минулі тижні були надактивні, величезна кількість ворогів знищена, величезна кількість ворожої техніки знищення, тож вони наразі трохи перегруповуються, підтягують чергову партію гарматного м'яса, яке потім знову буде намагатися атакувати наші позиції. Натомість наші героїчні військові, вони роблять все можливе для того, щоб знищити якомога більше ворогів та захистити наші населені пункти від просування ворога вглиб Запорізької області. Тож на сьогодні ми бачимо зменшення ворожої активності, але це приблизно динаміка наступна. 2 тижні вони атакують, 2,5 тижні вони підганяють нові партії гарматного м'яса. Так відбувається на протязі останніх 2,5 років, коли лінія фронту здебільшого стабілізувалася. Через те, що там є наші люди, продовжують проживати і на тимчасово окупованих територіях, і на територіях, які дуже близько до прифронтової зони, на прифронтових містах. Ви сказали, що це пауза 2-3 тижні. І, по суті, якби я жив десь тут поруч, воно могло б мене заспокоїти, мовляв, тихо, 2 тижні, 3 тижні, знову буду повертатись. Чи оманливо це? Що б сказали людям, які хочуть знову йти туди, ближче до своїх міст? Я вважаю, що на сьогоднішній день безпечне місто, відносно безпечне, це Запоріжжя. Тут знаходиться 750 тисяч людей на сьогоднішній день. Ми розуміємо, що всі міста, які знаходяться впритул до лінії фронту, Комишуваха, Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе, то це наднебезпечні місця, але там сьогодні продовжують залишатися, проживати десятки тисяч мешканців. Чим далі ми від'їжджали від Запоріжжя, тим більше я бачив пейзажі, які постійно нагадують про наслідки трагедій під назвою «Росія». Коли бачиш наживо ось ці зруйновані будинки, пусті вулиці, одразу розумієш, що війна дуже близько, і в будь-який момент може трапитись все, що завгодно. Знаю, що для багатьох з вас Оріхівський район – це рідний район, і цю стелу ви бачили неодноразово. Зараз тимчасово ви не можете її проїжджати, але я бажаю, щоб якомога скоріше ви знов проїжджали цю стелу, свій рідний Оріхівський район, до родичів, друзів, з класним настроєм і обов'язково під українським прапором. Всі ми бачимо ці прапори, які гордо майорять, тут розвиваються. І представники цих бригад,
армійських корпусів, батальйонів зараз роблять все можливе і неможливе для того, щоб вся українська земля була деокупована. Низький уклін, слава Україні, дякуємо. Із самого початку повномасштабного вторгнення поліція Запорізької області відігравала одну з ключових ролей в організації та здійсненні кожного евакуаційного заходу. Розробка та координація безпечних маршрутів, безпека населення під час евакуації, евакуація дітей та людей похилого віку. Все це запорізькі поліцейські роблять щодня, постійно ризикуючи своїм життям. Прямо зараз проходить інструктаж. Кожного ранку поліцейські його перед виїздом на евакуацію проходять. Техніка безпеки на вищому рівні. Це, повірте, не через те, що ми приїхали сюди з камерами. Так тут кожен раз, кожного ранку. Не дивлячись на те, що всі давно вже знають, як себе поводити, але все одно нагадують, все одно проходять. Це важливо. Це вже стандартна ситуація. Надягаємо броню. Як тільки вже під'їжджаємо до небезпечних територій, тут одразу ти виходиш і одразу вже чуєш бах, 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 бах. Ти розумієш, що війна вже тут. От, хоча я люблю головні убори, кепки, там, капелюхи, але якось з касками у мене стосунки не дуже. Це ще повелося з заводу. Але тут це прям дуже важливо. Все, поїхав. Бронежилет та шолом – це невід'ємна амуніція кожної людини, яка в'їжджає у прифронтову зону. Ворог не нехтує наносити удари FPV-дронами по цивільним та евакуаційним автівкам. Причому ворог це робить постійно і навмисно. Тому що страх і паніка серед цивільного населення – це один з головних методів ведення війни для окупантів. Тому дуже важливо максимально притримуватись всіх необхідних заходів безпеки. Їдеш такі воронки такого діаметру, ти розумієш, наскільки це небезпечно, і то там підіймається чорний дим, білий дим. Ти бачиш вже багатоповерхівки спалені, будинки без дахів. Це дорога, якою я їздив постійно додому. І ти зупинявся там, попити каву, щось з'їсти, трішки перепочити. Там не тільки на заправках, а якась там кафешка. Ми ще з мамою, пам'ятаю, коли їздили, завжди зупинялися, там брали випічку. Тут зараз немає цього ларька, я проїхав розбитий вщент, і будинки, які поруч. І це так боляче бачити, коли твоє там знайоме, це я не кажу вже про рідне. Що ж вони наробили, росіяни? Так, приїхали за жіночкою. Ось хочу на чому зауважити. Війна війною, а город посаджений, все полите, перчик, помідорчики. Оце наші люди. Все акуратно. Подивіться, двір прибраний, все підмили, все чисто. Виїжджаєте? Так. Ну нарешті вже. Треба, що допомагати? Оце. Що взяли з собою? Взяла з собою посуду, взяла, цибульку, часничок взяла. О, часничок – це найголовніше. Да. Часничок, цибульку, все забираємо. Оце посуда. Ого! Тут, де часничок? Давайте тут. Отак, Я думав, стільки часничка взяли, тут так нормально. Кілограмів 5-6. Ще щось? Ви тільки подивіться, як прибрано. Людина виїжджає, бойові дії, бахає. Ну ось ми стоїмо, бахає, кожні секунд 10. Хто скаже, що тут війна? Оце наші люди, оце я впізнаю свою бабусю. Осталося 2 вікна цілих із 8. Все побито. У вас так гарно прибрано. Так, а що цілий день робити? Так, що, а тваринки є? 5 котиків у мене і І собачка. що, залишили тут?
А я буду навідуватися, А. а в мене подруга хороша є. Вона буде дивитися за ними, так? Да. Супер. Вона мені допомагає, звісно. Клас. Де я тебе бачу? Десь бачили? Навірно, по телевізору. Напевно, по телевізору бачили. Не знаю, Орел і Решка, таку програму бачили, дивились? Да. Моя мама прожили без 5 місяців, не 90 год. І їй от сільського совєта, це ще 10 рублів були гроші, Так. і премію дали за чистий двір. Та у вас це родинне. Тобто мама навчила. Да, оце ви правильно І кажете. це все. І табличку прибили на воротах, що зразковий двір. Та, у вас тепер можна і вам по праву. Чекаємо на табличку тепер. Петровна, як приїде дочка провідувати, хазяйство вже буде цвісіти. Як взагалі тут у вас? Гучно кожного дня, дуже гучно. Гучно, баха. Ви сам чи з родиною? Родина в Запоріжжі. А, ви тут, так? Да. Ну це важливо, що я просто знаю, що як для людей важливо, щоб представник влади. Та ми ж тут стараємося робити, що якби не вибух, як будто нічого не змінилось. Місто прибирається, в центрі міста чисто. Люди забезпечені водою, люди забезпечені, що сміття вивозимо, все. Ринок працює навіть у нас. Ого. Да. Кукурудзу можна взяти? Можна. Все, Петровна, давайте. Тільки воно важке. Та нічого. Не важче, ніж на городі. До речі, от ви сказали, подружка Тася, чого вона не виїжджає? Це ж ми запитуємо. Та вона там через городи живе. Дуже тяжко. А, ну там безпечніше у неї, так? Якщо через городи, там. там- там тихіше. Тяжко людей, які прожили тут все життя, тяжко вмовити виїхати. Це наша основна проблема, коли ми працюємо з людьми, що от вмовляти. В перші дні, коли ми сюди возили дітей, навіть матерів з маленькими дітками, 3-місячними, ми вмовляли виїхати звідси. Ну, слава Богу, ми до того року, до 1 жовтня вивезли всіх діток, і діток тут немає. Ну що, давайте проходити до автомобілю тоді. Менше тут знаходитись. Все, добре. Все, Петровна, ти ж там бережи себе. Якщо що, хоч дзвони. Та я Добре. думаю, приїду ж додому. Ну, я думаю, що скоро ж перемога, і ти приїдеш назад. Да. Все, Спасибо. добре, щасливо. Все, дякую. Все, Ви ні, так само бережіть себе. Все, дякую, Все щасливо. щасливо. Волонтер Олександр Любишко – один з багатьох людей, які були вимушені залишити свій будинок, бізнес та все, що було таким рідним протягом всього життя, і виїхати з Мелітополя до Запоріжжя. Але втративши майже все, Олександр знайшов в собі сили допомагати іншим людям, які цього потребують. Олександре, скільки людей ви вивезли? По моїм підрахункам, люди, які скористалися нашими порадами, яких ми якось систематизували, це 50 тисяч чоловік. 50 тисяч людей. Да. Ого. Це Херсон, це Маріуполь, це Мелітополь. Мелітополь став певним хабом, туди стікалися всі. Була вайбер-група, яка стала певним таким мостом і конектором для спілкування людей, аби їх об'єднувати, аби їх інформувати, аби про це все Тобто ви не тільки вивозили персонально там фізично людей, але й надавали їм маршрути. Я З так цього все розумію. починалося. Ага. Починалося все з маршрутів, Так. і саме 50 тисяч – це ті люди, яким ми вказали маршрути. Потім ми вже зрозуміли цю потребу, що є жінки, є діти, є похилого віку, є незахищені верстви населення, і вони потребували в евакуації. І саме людей, яких ми вже безпосередньо нашими бусами вивозили, це орієнтовно 4800 людей, до 5000. А от ті, хто користувалися нашими порадами, це орієнтовно така цифра. Але ж я кажу, оці люди, я не знаю, враховані вони, не враховані, я їх зустрічаю в різних місцях. Слава Богу, що вони є. А де родина ваша? Запоріжжя. Запоріжжя. Да. У мене 2 дочки. У меншої дочка Іра, а в старшої той внучок. Ой, мій внучок, а її син Юрко. Юрко, не страшно? Страшно. Страшно.
До цього мені кажуть, я з одною прекратила і дзвонки у нас по переулку. Каже, ти вже там привикла. До цього не можна привикнути. Не можна. Не можна, тому що завжди прислухаєшся, під кінь стріля, куди летить. А як що опасність, у підвал спускаюся і молитву читаю, і в общем, боюся. І це вже в мене терпіння лопнуло. Буду потихоньку перевозитися. Правильно, ви молодець. Ой, як мені жалко хату, Розумію вас прекрасно. як мені жалко. Нічого, все повернете, все закінчиться. Дай Бог, щоб все було добре з хатою. Навіть якщо що, відбудується. Нова хата буде, головне життя. Дочки. Согласна, але я вже нічого не відбудую. У мене вже життя скончилась. Кончається вже все. А я вам допоможу, хочете відбудувати? Не треба, Чого? не треба. Чесно. У тебе сім'я свої розходи. І що? А я буду дивитися согласно обстановки. І що? Допоможу вам. Не треба, не видумуй, я не прийму. Не прийму. Чого? А того, що в тебе... Поміняю на помідори і часник. Так там нема помідор, Так вже буде, коли все закінчиться, вже будуть помідори. так вони не цвітуть. Будуть цвісти. Ми все зробимо, щоб вони цвісти. Бам! Бам! Просто склався під'їзд. Скільки разів я проїжджав це місце? Скільки разів? Ось тут теж зупинявся. Россияне, посмотрите, вот сюда, посмотрите, вот сюда, посмотрите. Это вы делаете, вы людей оставляете без жилья, без ничего, оставляете людей. Я на русском уже вам говорю, вот это, ничего не было, пока вы не пришли, ничего не было, было все красиво, рози. Їдемо, і жіночка каже, які у нас рози тут були, троянди красиві, де рози, домов нет. Так, все, проїхали, сказали, швиденько давайте звертайтесь. Точніше, звертайтесь. Все, біжимо. А скажіть мені, ось чому вирішили виїжджати нарешті? Чого я вирішила, поки мені отак кришу добре не поламало. Я не збиралася. Не збиралася я в'їжджати. Я не знаю, мені треба постійно від тіля виїжджати. Так, обрубати. Оце як я сьогодні поїхала, калітку закрила і все. Я не зможу. Я не зможу. Сьогодні ряд основних мотивів, чому люди залишаються в таких наднебезпечних місцях, це перше, тому що це все їх життя, така ностальгія, їх житло, те, що вони побудували або отримали у спадок, тож така ностальгічна тема, з якою вони не здатні або не хочуть розставатися. Друге, вони розуміють, що сьогодні винаймати житло в Запоріжжі, Дніпропетровській області, Кіровоградській області – це надвисоковартісно. Я думаю, що найкращий наш аргумент – це маємо дати умови кращі, ніж в них там. Тож сьогодні на території Запоріжжя ми тим, хто евакуюється, можемо надати гуртожитки. Вони не такі комфортні, як житло було, але це точно безпечніше. Сьогодні ми готові надавати грошову допомогу. Яка зараз грошова допомога? На сьогоднішній день 10 тисяч гривень ми можемо разово надати тим, хто евакуювався. На родину або на особу? На людину. На людину. Сьогодні є наші міжнародні партнери, які також надають окремим категоріям грошову допомогу тим, хто виїжджає. Так. Це абсолютно всіх не стосується, але маломобільні групи, пенсіонери, ті, хто без роботи, їм також міжнародні партнери час від часу
часу, раз на 2, раз на 3 місяці можуть надати Це грошову важливо, допомогу. це важливо. Тож я бачу, що ми маємо шукати не аргументи, але ми маємо зробити більш добрі умови для наших мешканців, для того, щоб вони готові були виїхати на якийсь час, поки наші військові не зроблять там свою справу та не будуть придатними умовами для повернення. Запоріжжя було одним з перших міст України, яке приймало та досі приймає переселенців з південного та східного регіону країни. Багато хабів та шелтерів було створено для того, щоб люди з Херсону, Маріуполя, Мелітополя та багатьох інших міст, які постраждали від дій країни 404, нарешті змогли відчувати себе у безпеці та мати час для того, щоб спланувати своє подальше життя. Одним з таких соціальних центрів є громадська організація «Патріот», в якому наразі дах над головою отримало понад 40 осіб, серед яких є багато дітей. Ця команда «Геопатріот» в Запоріжжі, вона склалася в лютому 22-го року, в березні місяці, коли почала окупація Маріуполя. Всі люди, вся команда перейшли на епіцентри, де приймали людей з окупованих територій, і почали допомагати. Допомагати людям. Будь-яка допомога – це була саме від команди. Спочатку ми приймали на епіцентрі, люди їхали, а коли почалися холоди, ми зрозуміли, що можна вдягнути людину, можна нагодувати, але якщо в неї немає даху над головою, то це велика проблема. Люди почали до нас приходити і питати, куди нам далі. Тому ми звернулися до міської ради з пропозицією, з проханням надати нам на пільгових умовах, тому що ми громадська організація, приміщення під шелтер для внутрішньо переміщених осіб. В шелтері «Патріот» є майже все для того, щоб людина, яка наразі перебуває тут, відчувала себе комфортно. Тут є і дитячий куточок, і кімната відпочинку, і їдальня, де кожен мешканець може отримати повноцінний обід абсолютно безкоштовно. Але більш за все мене вразило те, що у шелтері «Патріот» мешканці можуть перебувати разом зі своїми домашніми улюбленцями. Привіт! Ой, пес! Ти пес! Ти пес! Ти який клас! Це вона чи він? Це Соня. Це Соня! Соня, Боже, яка ти... У вас з тваринами можна, так? Так, у нас можна з тваринами. Ви знаєте, коли ми ще стояли на епіцентрі, ми бачили, скільки людей виїжджали з тваринами і скільки тварин бросали, коли на квартиру не брали. У мене самій жило 4 котів з Маріуполя. Ого. Поки я їх тут по Запоріжжю десь пороздавала в гарні руки. Тому, да, ми приймаємо з тваринами. Що робиш? Що дивишся? Судебные дела. Судебні діла з Алісою Туровою. Це хто така? Это... Которая ведет суд. Которая веде суд. Вона звідки? З Якутської області. Це з Росії. А чого ти з Росії дивишся? Мені цікаво просто. Тобто росіяни нас змусили йти зі своїх домів, зі своїх будинків, а ми продовжуємо дивитися російську. Ну, це ж не люди винні. Не люди винні? Це ж правительство. Ага. Ти думаєш, це винно тільки цей, Є це деякі Путін люди, тільки, так? Є деякі люди, які не проти, щоб був мир. Угу. І вони з Росії. Угу. Ти продовжуєш дивитися це? Мені це цікаво дивитися. Угу. А українське щось дивишся? Так. А що дивишся? Мультфільми, більш різні. Угу. Зрозуміло. Додому хочеться? Так. Добре. Ох. Росія кожен день знищує наші міста, села, вбиває українців, іноді цілими родинами, як було нещодавно у Львові. Роблячи все, щоб нас з вами не було, щоб не було взагалі України, бо вони вважають, що такої країни не існує. Але ми, деякі наші громадяни, продовжують чомусь дивитися російське, гумористичні програми, там навіть політичні програми дивляться. І ось цей хлопчик яскравий тому приклад. Ви не розумієте, що цим ви монетизуєте росіян, приносите їм гроші, вони за це платять податки, і ці податки летять там на наші території. Але найголовніше, ви дозволяєте їм проникати в наші голови своєю пропагандою, бо їхня пропаганда навіть в гумористичних програмах. Я теж раніше цього не помічав.
і був дураком. Але головне це усвідомити. Цей хлопчик, можливо, не розуміє, що він дивиться, він каже, що люди ж не винуваті. В цьому я бачу проблему батьків. В даному випадку батьків цього хлопчика, які не слідкують за тим, що дивиться їхній син. І не слідкують за тим, що дивляться їхні діти. Я, бляха, не розумію, ви ж виїхали через росіян з вашого рідного міста і продовжуєте дивитися їхнє лайно. Не дозволяйте росіянам проникати в ваш мозок, популяризуйте український контент. Просто подивіться ширше, у нас дуже багато програм якісного контенту. Зараз. Дякую. Вони козли. Козли вони. Знаєш, я вже казала, мені колись дочка моя старша каже, ма, тобі легше, як ти оце ругаєшся. А я кажу, діда, представ, що так. А тепер вже я не знаходжу для їх слів і матірних всяких. Кажу на їх вже гади повзуть. Більш нічого я не можу сказати. Ну хіба таке можна робити? Я б ні. Ну як це? Я трошки інше на них слово кажу, ніж гади повзучі. Я не буду вам його казати, яким словом ми називаємо. Я думаю, ви теж його знаєте, це слово, але... Знаю. І ото як стріляють, що чую, що близько. Я й Бога згадую. І таке на їх милю. Бог простить. Хай прощає. Простить. Хай прощає, бо таке, як вони роблять, не можу. Проти людей. Проти людей. Все своє було, все рідне. Да. Нічого. Це наладиться, я в це вірю. Бо інакше не я можу. доживу. Та як це? Та як це? Мені багато. І що? Багато. Скільки зараз їх погонять? Зараз їх як погонять мітлою, Та як сраною. Якби. Я теж хочу і додому хочу, і це всі, але маємо дякувати, що хоч так, що тримаючи, бо дійшли б до Запоріжжя вже. Там така навала, там. Вони сильні. Ну і ми не слабкі, значить, якщо тримаємо. Правильно? Вони потужні, але наші Що ми хлопці. за які- своє. За Ми своє, за так. своє. А вони по наше прийшли. Поки ми їхали, Валентина Петрівна розповіла мені безліч історій зі свого життя. Ми багато сміялись, але були такі моменти, коли прям хотілося разом поплакати. Але скажу вам відверто, мене просто вразило, з яким оптимізмом Валентина Петрівна продовжує дивитись на життя навіть в такі непрості часи. Це було справді дуже приємне знайомство. Валентино Петрівно, мій вам респект, як то кажуть. Знімаю кепку. Так, Валентина Петрівна, я вас обіймаю. Да, Мені було дуже приємно з вами познайомитись. А я буду задаватися, з ким я познайомилася. Я буду задаватися, з ким я познайомився. Бажаю вам міцного здоров'я. Спасибо. Аналізи здаємо, перевіряємось. Ой, і це кажемо, проблема. ну, ми ж з вами, ми ж в машині вирішили. Кажемо рідним, онукам, що якщо якось болить, що все буде добре. Додому вірю, що повернетесь. І я прям як з бабусею поговорив з рідною людиною. Дякую вам, Спасибо, чесно, і тобі. обіймаю вас. Спасибо. Бережіть себе. Буду задаватися. А, Боже, все, щасливо. Давай, удачі. Після евакуації у Оріхово я одразу вирушив у Вінницю, щоб показати вам один з прикладів того, як вимушений переїзд до іншого міста може стати вдалим етапом у житті не тільки окремої людини, а навіть цілого університету. 10 років тому у двері навчальних закладів Донецької та Луганської областей увірвались бойовики зі зброєю в руках. Перед ректорами університетів постав вибір – або працювати в так званих народних республіках, або покинути стіни рідних навчальних закладів. Саме тоді, у Вінниці, судилося розпочати нову главу своєї історії Донецькому національному університету імені Василя Стуса.
Ваш останній день в Донецьку, пам'ятаєте? Звісно, пам'ятаю, це 9 липня 2014 року. Я повернувся до Донецька на один день, тому що мене викликали, були обстріли Донецька, ми всією родиною виїхали до Бердянська, а я був членом приймальної комісії, я повертався для того, щоб прийняти документи. От, і, якби пам'ятаю цей день такий, що от спустілий вже в Донецьк, і я їздив по квартирах всіх родичів, забирав ті речі, які вони мені сказали, щоб зібрати. До знайомих завозив сіль, тому що в Донецьку солі не стало. Я придбав її в Бердянську, привіз в Донецьк. Ну, таке, якась така згадка така в мене про останній день в Донецьку. Це реально така повага, що ось Донецький університет приїхав сюди. Як вам тут? Хочу сказати, що у нас багато і викладачів, і співробітників, вінничан, і вже зараз якби можна почути ну, там, в місті таку фразу, що в нашому Донецькому працюють, це ж круто. Ну, тобто, ми вже місцеві, умовно кажучи. Ви бренд, місцевий бренд уже, по суті. Так. На момент релокації до Вінниці у Донецького національного університету, окрім приміщення, не було майже нічого. Але завдяки підтримці місцевої влади та бажанню продовжувати робити свою справу, згодом в закладі з'явилось все необхідне. Відремонтований корпус, меблі, сучасне обладнання та, найголовніше, абітурієнти. Чи є якась статистика, напевно, вона має бути, скільки студентів після 2014 року з Донецьку приїхали сюди і продовжували навчатися, отримувати диплом? Більшість таких студентів це були старші курси, вони розуміли чітко. Якщо в Донецьку у нас було приблизно 12 тисяч студентів, то сюди приїхало 8 тисяч студентів. Ух ти, вау! Це були, ну, кажу, 4-й курс, ті, хто закінчував, і магістри, і вони хотіли отримати саме український диплом. О, в мене прям мурашки, як це класно. Це ось звертаюсь до тих, хто продовжує кожен раз казати тим людям, які говорять, що ось в Донецьку вони всі вирішили ось там залишити. 8 тисяч з 12 взяли і переїхали сюди навчатися в українському університеті, Донецькому українському університеті. Самі вінничани багато приходять поступати? Саме вінничани і приходять. Так? Ну, здебільшого це Вінниця і навколишні області. Більшість студентів зараз у нас з Вінниччини. Тобто, умовно кажучи, ось та кількість людей, яка виїхала на початку з Донецька, вона вже відучилась, а молодь, на жаль, більшість діти залишились там. Вони бояться переїжджати, тому що є певна засторога така, або ну, їм розказують, що тут є мовні бар'єри, якісь вас за російську мову зашпиняють, що не можна спілкуватися російською мовою, ну і так далі. Ну, стандартний набір. Да. При цьому ми себе позиціонуємо, якщо ви не знаєте мову, вас навчимо. Тобто, ну, позиція така, що ми маємо боротися за молодь, яка знаходиться на тій території, і всіляко намагаємось підтримувати тих, хто таки вирішив і вступив. Але, на жаль, вони не переїхали на територію України, в цьому велика є проблема. Що б ви могли порадити людям, які все ще вагаються переїхати, можливо, там бояться, вирішують зі шкіл, з університетів, з навчальних закладів якихось? Що б ви їм сказали? Ну, по-перше, вони мають вирішити для себе. Тобто, що це? Це можливість розвитку. Тобто в Україні це можливість отримати визнаний диплом або атестат про середню освіту, в першу чергу. Це можливість зростати, розвиватися і жити в демократичній європейській державі. Ви знаєте, перед тим, як закінчити цей епізод, я б дуже хотів би звернутися до тих, хто досі продовжує знаходитись у прифронтових місцях. Я розумію, що залишити свій рідний дім – це завжди дуже важко. Але ви повинні йти далі. Ви повинні зберегти своє життя. Заради себе, заради своїх близьких, заради того, щоб продовжувати боротися і повернутися додому після нашої перемоги.
Завжди пам'ятайте, що ви не самі, і ви маєте право на підтримку. Бо разом ми сильні. Це був проєкт ВПО та Андрій Бідняков. Бережіть себе.